І знову вітаю вас! Новини в ефірі Файного ранку. Українські велосипедисти завершили велопробіг чумацький шлях у Вашингтоні подолавши 10 тисяч кілометрів, як і планували. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Про це повідомив учасник з Тернополя Сергій Коновал. Зазначу, вісім українських велосипедистів стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України і збирали кошти для ветеранів АТО. 8 вересня мандрівники вирушають в Україну. За цю добу у Тернополі народилось 22 дітей. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ з'явилось 8 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Наталія Яцищук. І у перинатальному центрі мати й дитина, що в центрі міста народилось 10 діток: семеро дівчаток, серед них двійня і троє хлопчиків. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. За добу на Тернопільщині сталося декілька пожеж. У селі Заруддя Зборівського району на відкритій території горіло сміття площею 200 метрів квадратних. У місті Чортків загорівся легковий автомобіль Рено. У селі Юськівці Лановацького району на території господарської будівлі горіла солома. У селі Коропець Монастирицького району виникла пожежа господарської будівлі. І у Тернополі на вулиці Чалдаєва. У підвалі багатоповерхівки горіло сміття. А у селі Байківці Тернопільського району виникла пожежа травина. Від Території. О 20-й годині 40 хвилин у селі Будилів Кузівського району виникла пожежа на території житлового будинку. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Також вона розповіла, що в селі Озеряни виявили артснаряд часів Другої світової війни калібром 76 міліметрів. Вчора його знешкодили. Це всі новини на цю пору зустрінемось через півгодини.